Ви знаєте, діючи абсолютно відповідно до старого доброго українського прислів'я, дуже актуального для Януковича, що на злодії і шапка горить, сьогодні влада розповсюдила інформацію про те, що вони очікують абсолютно жорсткої заяви канадських лікарів щодо того, щодо тих брехливих заяв, які звучали вчора від Міністерства охорони здоров'я щодо висновків іноземних лікарів по комісії, яка обстежувала Юлію Володимирівну Тимошенко 2 дні, 14 і 15 лютого в Качанівській колонії. На мій погляд, це абсолютно беззаперечно свідчить про те, що влада і, зокрема, МОЗ чітко знає, що вони доводять до громадян України неправдиву інформацію, що вони очікують жорстких заяв тих лікарів, які безпосередньо приймали участь в обстеженні Юлії Володимирівни. І саме тому, так би мовити, упереджуючи ситуацію, вони почали працювати і через Міністерство закордонних справ, розсилаючи листи, і особисто дискредитуючи тих лікарів, які приймали участь в роботі міжнародної комісії. Це все просто спланована акція по приховуванню від українських громадян, від Європейського співтовариства реального стану здоров'я Юлії Володимирівни Тимошенко. Я ще раз підкреслю, стан здоров'я Тимошенко важкий, вона потребує серйозного лікування. Незважаючи на це, сьогодні вчергове проводилося ознайомлення з матеріалами справи, незважаючи ні на що. Ті, хто був присутній вчора під час розгляду апеляційним судом Харківської області моєї апеляції на обмеження строків з ознайомленням з матеріалами справи, бачили, що насправді ми не отримаємо правосуддя у цій справі. Я думаю, що найближчим часом, одразу після закінчення строку, слідчі захочуть передати ці матеріали до суду. І ті самі люди, які вчора слухали справу, ну умовно ті самі люди будуть слухати справу Тимошенко в такий самий спосіб, розуміючи, що вони не мають жодних юридичних підстав її розглядати, але будуть розглядати і будуть приймати абсолютно незаконні рішення, так як це відбувалося у газовій справі Тимошенко. На жаль, в кампанію по дискредитації вчергове включився генеральний кум Пшонка, який почав давати медичні заключення, які своє бачення, що Тимошенко буде вилікувана в тюрмі. Я б йому радив самому лікуватися в тюрмі. Якщо так добре, в Качанівській колонії, тим більше жіноча тюрма, хай приїжджає. Йому будуть раді. Дякую. А коли ми можемо почути канадських лікарів? Це ж питання до канадських лікарів. Наскільки мені відомо, вони зранку відлетіли в Канаду. Я думаю, що найближчим часом, можливо, і ще сьогодні буде якась заява. Тому що, ну, я просто знаю, принаймні зі слів Юлії Володимирівни, що відбувалося всередині цих 2 дні. І почувши заяву пані Моєсєнко, це просто небо і земля, це різні речі. Я переконаний, що будь-який незалежний лікар просто не зможе промовчати в цій ситуації. Тому що просто те, що заявляє Моєсєнко, це діаметрально протилежно до того, що казали іноземні лікарі під час обстеження. От і все. Скажіть, будь ласка, може ли прозвучати якесь заявлення, ваше заключення зі сторони німецьких? Я ще раз, я би не хотів коментувати дії іноземних лікарів, я можу висловити лише своє ставлення. Ну, припустимо, якби мене обріхали, то я би вийшов на прес-конференцію і про це сказав. Тому я думаю, що реакція повинна бути з боку всіх учасників міжнародного медичного консіліуму, але це питання скоріш до них. Окончательні рекомендації іноземних лікарів ви вже отримали? Ні. Ну, насправді, знов-таки, якби говорити про нормальну процедуру, то це вимагає декількох днів. Ми очікуємо ці заключення на початку наступного тижня. Я про це говорив вчора і можу це підтвердити сьогодні. Скажіть, будь ласка, якщо в цих рекомендаціях буде содержатися пропозиція оператора, власть буде по-прежньому говорити про те, що оперативне вмешательство не потрібно, будете ли ви рекомендацію Володимировні обнародувати діагноз? Я отримав на це письмову згоду Юлії Тимошенко. Я отримав на це письмову згоду Юлії Тимошенко. Що саме? На оприлюднення повністю або частково того діагноза в залежності від тої брехні, яка буде далі розповсюджуватись владою. Ну, поки ви вважаєте, що время не прийшло. Я маю на це повноваження. Поки що я вважаю це передчасним. До отримання остаточного заключення канадських і німецьких лікарів. Але письмову згоду Юлії Тимошенко на це я маю. Правда ли, що вона відмовилася давати аналіз крові? Так, це правда. Тому що
Позиція Юлії Володимирівни протягом півроку звучала наступним чином. Я готова віддати аналіз крові будь-яким незалежним лікарям. Ми вже маємо проблеми із медичною конфіденційністю в медичних відносинах доктор-пацієнт. Як тільки попередні висновки німецьких лікарів потрапили до рук наших так званих лікарів, одразу пішли витоки. Тимошенко не хоче розповсюдження інформації щодо стану свого здоров'я, мається на увазі в частині діагнозів і так далі. Саме тому, в тому числі тому, вона не передає ці зразки українським лікарям. Також вона розуміє, що якщо пані Моєсєєнко дозволяє собі відверто брехати щодо того, що сказали німецькі лікарі, то вона так само може спотворити будь-які аналізи. І в цьому у пані Моєсєєнко нема проблем. У нас експерти, яких, припустимо, залучають до кримінальної справи, заплющивши очі, підписують експертизу, що це підпис Тимошенко, хоча там стоїть факсиміля. У нас є експертиза, яку є документи, які підписала людина, а слідчі СБУ принесли мені експертизу, що підпис дуже схожий, але не ця людина підписала. Тобто, що заважає нашим так званим експертам писати все, що завгодно по аналізу крові Тимошенко? Саме тому Юлія Володимирівна погодилась віддати аналіз крові незалежним лікарям, і в цьому не було жодної проблеми. Але МОЗ почав вимагати, щоб вони теж приймали в цьому участь. На якій підставі – не зрозуміло. Тому Юлія Володимирівна відмовилася здавати аналіз крові МОЗу українському, який повністю залежний від влади, який може фальсифікувати результати аналізів, який бреше відверто, глядячи в камери і так далі. Який сенс? Я правильно розумію, що коли працювала міжнародна комісія, іноземні лікарі пропонували здати кров на аналіз, вона сказала «да», після цього пішло требування, чи як? Звичайно, ви абсолютно праві. Насправді, я ще раз підкреслю, ситуація виглядала наступним чином. Коли працювала медична комісія, особисто пані Моєсєєнко, особисто пан Поляков почали шантажувати Юлію Володимирівну тим, що комісія припинить свою роботу, що незалежних лікарів не допустять до її обстеження. Почали вимагати від Тимошенко письмової згоди на розповсюдження інформації всередині комісії, тобто між іноземними та українськими лікарями. Про що Тимошенко категорично заперечувала. Але коли Моєсєєнко сказала, що ми припинимо роботу комісії тоді, то Юлія Володимирівна була змушена погодитись, принаймні, з розповсюдженням інформації щодо стану її здоров'я. Але коли поставила питання аналізу крові, Юлія Володимирівна категорично сказала ні. От і все. То ми переконані в тому, що так само, як іде фальсифікація зараз і, по суті, пряме обдурення людей щодо результатів і щодо висновків німецьких лікарів і канадських лікарів, така б сама ситуація була б з аналізом крові. Ми не знаємо, що вони нам туди намішали, що вони нам туди вкинули, що вони потім розказували і так далі. А вони потім проходять витоки, а вони потім роблять вигляд про те, що вони нічого не знають, що нібито це нормально і так далі. Ну я, припустимо, не розумію, як там пан Пшонка зараз коментує, називаючи якісь медичні терміни. Ви ж бачите, що я коментую, я уникаю, да, таких речей, і це нормально. А пан Пшонка собі дозволяє, до речі, мені невідомо, на якій підставі пан Пшонка цю інформацію отримав. На якій підставі генеральний прокурор отримав конфіденційну інформацію, яка його не стосується. Скажіть, будь ласка, ви милиці бачили сьогодні в камері? Так, бачив. Вони були передані вчора. До речі, це теж свідчить про те, що комісія МОЗ бреше. У мене є акт, підписаний пані Моєсєєнко 4 лютого, в якому написала «Ніяких милиць, це протипоказано». І одразу після незалежної комісії, воно тут же, це не милиці, це ходунки. Вони передали ходунки. Ну, використовується вже їм. Звичайно. Ну, ми про це говорили протягом 2 місяців, що треба ходунки, і професор Поліщук про це говорив, що це принципова річ для того, щоб людина почала, хоча б трошки ходити, хоча б якось почати рухатись. Тому що без цього рухатись Юлія Володимирівна в принципі не може. От і все. Дякую. Клопотання щодо Поліщука ми отримали відповідь наступного змісту, що зараз будуть німецькі лікарі, а ми потім будемо визначатися. Так, да, це я слышала таке. Але це абсурдна ситуація. Причому, ще не визначаються. Ну, я не знаю. А я не знаю, що значить, чому після німецьких, чому не перед німецькими, чому вони вирішили, що от так буде. Вони зобов'язані були, по суті, в той же день відреагувати і допустити Миколи Ефремовича Поліщука до огляду Юлії Володимирівни Тимошенко. Ну, а скільки там заяв? 3?
Три чи чотири, да, їх було. Ну, я не готовий сказати точно, але три чи чотири точно, бо мені готував. Скажіть, будь ласка, чого тільки вівторок іде передача до Костелі? А чому не дважди не